Від початку війни в Олександрії жінки з інших міст України народили семеро немовлят. Серед них – харків'янка Арміне. Маленька Каміла з вагою 3 кілограми 50 грамів і зростом 50 сантиметрів народилася 11 березня в Олександрії. Мама Каміли, 22-річна Арміне, вимушена була тікати від обстрілів з Харкова, де проживала останні роки. А повернутися до рідного Херсона не змогла через окупацію. Родила я быстро, как для первых родов, за 6 часов всего лишь. Вот. Роды были, конечно, нелегкими, так скажем, вот, так как были осложнения. Но все хорошо, меня вот уже выписывают. Персонал здесь отличный, очень хорошо относятся, понимают ситуацию. Ну, то есть... Прекрасное отношение, конечно же, так как это мои первые роды, мне было очень интересно, так как я никогда не имела дела с младенцами, да, они мне подсказывали, рассказывали, на все вопросы отвечали. Татусь Олександр не встиг приїхати з Харкова. Тож Арміне вітають олександрійські друзі. Вони вже стали для неї другою родиною, а Олександрія – третім рідним містом, як і для інших породіль з гарячих точок. Київ, Суми, Полтава. Дніпропетровськ, Херсон, 7 чоловік у нас народилося, і 9 – це наш район Олександрійський, всі останні наші. Загалом з 24 лютого в Олександрії народилося 30 немовлят, 16 хлопчиків і 14 дівчаток. В акушерському відділенні подбали про безпеку малечі і породіль. Є у нас бомбоубіжище, де ми розвернули там. На всяк випадок пологовий зал, також два пологові зали на розвернуті на першому поверсі, тому що другий поверс ми тут приймаємо. Єдине, якщо кисневий розтин, то там робимо кисневий розтин, потім жінку переводимо на перший поверс. Арміне до самих пологів продовжувала займатися волонтерством. До последнего дня, скажем так, перед родами нам люди звонили, просили о помощи, то есть мы помогали людям, которые в Харькове. Ну, ЗСУ, люди, там, мамочки с детками, бабушки, дедушки, то есть, ну, все абсолютно. Як і всі українці, жінка мріє про якнайшвидшу перемогу і, головне, вірить у неї. Вернуться домой хочется, потому что дома все-таки лучше. Чтобы все уже встретили со своими родными, чтобы сели за стол, отпраздновали нашу победу. Ну, я, конечно, в победу верю, я верю, что Украина сильная, и мы победим. Евгения Николаева, телевизионные новости, CBN.